1000, потім ще 500, а тепер ще й смартфон. Президент України анонсував нове заохочення. Українці старші за 60, які пройшли повний курс вакцинації проти ковіду, отримають безкоштовні сучасні смартфони. Мовляв, держава у смартфоні для всіх. Економісти з одного боку схвально ставляться до такої ідеї, однак зізнаються, втіленню цієї ініціативи, ймовірніше за все, не бувати. Ідея є добра в одному розумінні. Країну хочуть зробити, я би так сказав, інформативно забезпечено. Економічно, якщо говорити економічно, сьогодні країна не має взагалі коштів на різні такі прожекти, не проекти, а прожекти. І я хочу сказати, що сьогодні країна, яка має дуже велику потребу фінансування різних програм. Ці кошти, вони, чесно кажучи, я думаю, той, хто навіть планував, він так і думав, що воно все одно не буде доведено до кінця.